Давайте все начнем із того, що ставимо хвостики вверх і погонимо далі. Дядь Саня тут, я тут. Сніг прекратився, то трошки можна продовжати. Зараз ми перший лист уже на цьому скаті виставили. Цей скат крутенький, трошки є свої складності, ну, більш-менш нормально. Ну, а ту половинку ми вкрили вчора. Ну, кстати, швидко її укрили тут. Богдан із дядь Саней подавали мені наверх. Я вірьовкою витягував і закручував. Сьогодні ми докрутили края. Отут іменно були не закручені. Ну і перейшли на других. На другу половину кровлі. Друзі, ну, як ви бачите,
Все, закончили мы полностью цей скат. Просто закончили мы вчера, уже начинало темнеть. Довгенько з ним провозилися. І не став я вечором по темному знімати. Думаю, вже покажу з утра, як управлюсь, то покажу вам, що вкрили. Значить, дивіться, тут ми вкрили, а останній лист. Я там на коньку прив'язав вірьовку. Лист вони знизу подали, я прикрутив його вверху там на 4-5 саморезів. І по вірьовці держався, спускався і закрутив останній лист. Потім треба буде, зараз мені, ну не зараз прям, покрутимо коньки наверх і покрутимо, пообрізаємо усі лишні шальовки з боків криші і покрутимо торцеві планки. У мене вони є. Коротше, це залишилось торцеві покрутити, обрізати, торцеві покрутити і коньки покрутити. Ну і вірьовку відв'язати. І по криші опрос будемо закривати. Криша вкрита. Значить, дивіться, що в нас вийшло. По самим воротам. Я тоді спросив в предыдущому ролику, що робити, і що мені робити з воротами. І там писали висоту маза, камаза, зіла, газона, мана і так далі. Коротше, самий оптимальний варіант, ну я по всім, судя по всім коментарям, це 3,80, а в мене вони 4,20, 4,30. Ну тут плюс же тут трошки ще підніметься на низу. Я перечитав всі коментарі, прийняв рішення оставити їх такими, які є, но якщо їх робити розпашні, вони виходять високі. Тому в мене там є своя мисля, як їх упростити, щоб були і легкі, і цей, і так і оставити. Коротше, висоту таку ж і треба оставити, бо все одно вдруг якийсь ман чи там якась фура, я все одно дорогу зроблю прямо в будущому, дорогу виложу з плітом, зроблю заїзд хороший. І прямо буде отак ворота. Поэтому я думаю, хай лучше буде так, щоб потім не прийшлось десь вигружати, а сюди носити. Ангар є ангар. Значить, що в нас тут вийшло? Я це укрив кришу і думаю, що якось він мені казався маленький спочатку, а як оце накрив кришу, то вже й не маленький. Здоровий. Ну це ще стін нема, тут ехо таке буде стояти. По самим брускам, де прийшлось мені додати? На соєдиненні, де два по 5,50, лежать два листа, там по 5,50. Нічого я не додав, воно чітко лягло все на брус, крутилося і так прилягло класно, і я в кожний жолобок прикрутив профліс на соєдиненні. Тобто там виходить, сантиметрів 40 нахльоста. Отак, два листа і прикручено там жорстко вийшло. Єдине, я додав три бруска на ці три прольоти під коньком, тому що там було жидкувато, я додав. І все, більше ніде нічого не додав. Також мені треба тепер, виходить, докупляти брус, вон там прошити брусом, там над кормоцехом прошити брусом. Це де мені треба обшивати металом, профлістом. Тут у мене весь брус є, тут нічого не треба мені видумувати. Тут все просто бери, крути. І також той торець теж треба над воротами, везде треба ще покрутити брус. Також брус треба покрутити, виходить, ось отут. Це ж теж ось ангар. Тут закрутить брус, тут у мене буде плоский шифер в три ряда. Ну а з тої сторони, виходить, відсюди буде вже профліст. Коричневий тут, тут коричневий, і бок вагона теж коричневий, ну і всі стіни коричневі. Коричневий профліст лежить, зеленого вже нема. Також залишився один листок із цієї кровлі зеленого. Ось він лежить. Ми просто, вони два були, щоб типу, більше нахльости, але більше мені не треба козирки випускати. Ми один розпустили вдоль пополам і накинули, і прокрутили. Один зберігся. І цей один, я думаю, потім на саму високу точку його прикручу. Він, виходить, 5,50, повинен його хватити ось сюди, на центр. А далі вже там з тої сторони особо яка різниця. Зелений, буде один зелений, а весь остальний коричневий, яка йому різниця. Щоб не переводити листок.
Также у мене тепер є куди зложити самі доски, і отакі листи. Вон у мене наверху тепер буде відділення, так сказати, для досток, брусків, якась мінвата, якісь там мішки і так далі. Як усе зашиємо, все вже буде добре. І отам у мене буде використовувати теж для таких, для длинного, невдобного, ніде не положиш, а туди положив і отлично. Также, друзья, по шиферу. Багато вопросів після останнього відео по шиферу. Мені люди кажуть, типа, а чого ти не шиєш шифер зразу до цих брусків? Ось, стоя, пускай шифер, стоя і до цих брусків. Якщо я нагружу, прикручу шифер до цих брусків, а ці бруски тільки держать саморези, ось, снаружи. Тобто, як би я тут не закрутив, напор буде йти тільки на саморези. А якщо я з внутрішньої сторони додавлю бруски, і ці бруски, що будуть з внутрішньої сторони, кой-де зроблю по центру ще соєдняшку з цим бруском, щоб вони везде були, типу, як в місті, і тоді поставлю шифер. Шифер треба ложити льожа. Об'ясню чого. Того, що як кладеш шифер льожа по длині, він кожен перехльост соєдняється на бруску. А якщо стоя, у мене багато буде пустих соєднення, воно буде пусте. А так льожа буде краще. Менше цих соєднень, а де соєднення, я туди теж доску всуну і закрутим. Також кажуть, що труби вигнуться від того, що ти нагрузиш пшениці. Я пшениці не буду грузити 2 метри. Ну так, накидаю там ось отак. Воно не буде, скільки там прям напора такого, що прям повигинає труби. Ні, такого не буде. І я ж трошки з цим якби дружу. Ми робили ангари різні, я знаю, де і як насипають пшеницю, і де ми робили під пшеницю, під кормову базу, там під різну сипучку, які стіни. Звісно, ми вкапували або вкапували ПГ-шку 3х6 або 3х1,5. Ой, кажу, 6х1,5 або 6х3. ПГ-шку 25-ку, 30-ку. Ілі вкапували стоя, ілі льожа варили просто до труб. Ну там, звісно, стоєва труба була 280, 300 там якась. Там, звісно, ми просто закладними приварювали ПГ-шку. І нормально було. І держало пшеницю і по 2 метри, і по 3 метри. А мені ж тут так не треба нагружати. У мене ж немає своєї землі, що мені треба кудись пшеницю діти. Мені купити її на год, саму пшеницю, і небагато. Я там знаю, 50-100 тонн, і все, мені хватить. Я думаю, якщо трошки ще трошки розкрутимося, ну хай 100 тонн. Мені багато особо не треба. Поэтому... І в мене ж бігбегів багато, а бігбеги треба теж буде, якщо не буде влазити, можна поставити бігбеги, а пшеницю, якщо я поставлю понад стінкою бігбеги, а пшеницю упирати у бігбеги, можна і так зробити. Вода вже капає з криші, сюди, дай. Ну так. І в мене є отліви. Давно вже лежать. І зацинковки погнуті, і під них пешки погнуті, все. Хочу сюди поставити отліви, на цю сторону. Ну то вже потім, як стіни доробимо, дошиємо, будемо ставити отліви. Коротше, виходить, я щось думав, довше будемо крутити, але ми швидко оцю закрутили. Ну, грубо говоря, оцю здорове відділення один день. Богдан з яйця не подавали, я вірьовкою витягнув, вложили, закрутив. А стой дольше промудохою. Це, виходить, маленька криша, ну крута, і її день на неї, ну вона ж половину менше. І того виходилося, цієї кровлі у нас десь, якщо з козирками з усім, десь 130-140 квадратів оцієї кровлі і той 60 кровлі. Тобто з того ската 60 квадратів і цього 130. Ну я приблизительно там плюс-мінус. Зараз треба, що треба, ставити ліса і обшивати стіни. Тепер потихоньку не спіша. Криша тепер укрита, мені тепер все одно. Єдине, що я дивився, там далі будуть морози, мені особо
морозы ни на что не влияют. Тут уже лазить ніде не надо, ось на лесах и крутишь, уже более удобно. Лишь бы вода на голову не текла. Ну, вода тече, если плюсовая температура, как сейчас. Снег выпал и плюс. А так, если морозы, воды не будет, обшивай, зашивай и все. Самое главное, уже накрыто, поэтому нам снега, дожди, все опады, они нам не страшны. Короче, вот так. Также, что я подумал, если я сделаю, а ну и пойдем внутрь. Если я тут сделаю получается в три ряда шифер, это получается у меня тут будет три ряда шифера, вот по этому бруску примерно, вот оно йде сюда, и тут я тоже сделаю в три ряда лежа. Ну а тут, думаю, наверное, добавлю еще и четвертый ряд, чтобы закрыть полностью вагон свой. Ну, грубо говоря, под ту трубу так зашить, чтобы туда можно было и накладывать, чтобы оно не падало. Зашить сразу, чтобы и внешний вид был, и все. Ну, двери вырежу, и не знаю, вікна буду оставлять, чи ні, наверное, не буду. Зашью и все. Ну и потом останется, а то розібратися с воротами. И как потепліє уже туда весной, будем планировать тут. А лишак, бо тут есть бугри, ось у меня в этом месте. Ось у меня. Ну тут пісок, а під піском тут здоровий бугор. Його треба буде убрати. Все так более-менее поубирати. Піском планувати, все трамбовочкою трамбувати і думати, що робити далі. Или там асфальтувати, или бетонувати, ну то есть таке. І так потихоньку своїми силами і зробимо. Также у мене спрашують, де ви брали, скільки металу, скільки труби. Все це ролики у мене є. Все я купляв труби кусками по півтора, по два метра. Так само на ферми все кусками. Там саме більше був, по-моєму, кусок 2 или 2,80, самый більше. Все мы варили с кусків. Все я купляв беушне, с кусків посоединяли, поварили ферми. Як ферми варили, тоже у мене ролики є на каналі, як ми їх собирали в кучку, як зварювали. Як труби соединяли, тоже є. Це все дядь Саня соединяв, варив. Я був у нього на подмастер'ї. Все це із беушки. Ну а брус, звісно, я купив новий. Зараз бруса не вистачає, то треба ще этот. Все воно постепенно, я зібрав трошки металу, трошки труби у мене було. Також спрашував діаметр труби. Я вже й не помню, друзі. Я б відповів на коментарі, діаметр труби. Я вже й не помню, бо вона в мене тут вся разнобоя. Ця, по-моєму, ну ця десь виходить 90. 90, 86, отак десь оця труба, оця стояла. І та така сама, стінка 4 мм отут. Це в мене труби, оця часть труби була тут, в сарай стояв, і курятник був обгорожений, це ще тих времен труби. Ми їх почистили, пообрізали, де там було зігнуто, повиравнювало. Ну, тобто це товстостінні труби. Це не так, що, як ви думаєте, нагрузиш пшеницю, воно завалиться. Якщо навіть грузити пшеницю мені прийшлось, к примеру, отак, я б кинув би, от, як поли, допустим, забетонірую, кинув би отсюда, і сюди розпорку, і так на кожній стойці. Своєобразні розтяжки поробив би і сип скільки хочеш. Це якщо вже треба буде. А поки мені, я думаю, тут трошки насипати і хватить з головою. Нікуди воно не дінеться. Ангар все більше укріпляється. Ще доробимо діагональки, дошиємо. Ну то вже діагоналі, то вже будемо як повністю ми... зашьємося повністю, щоб внутрі вже не так сквозняки дули, тоді вже будемо займатися діагоналями і шифером внутрі. Ну а поворотам, коротше, такі треба й оставляти. Тому що послухаю я всіх, в кого яка висота машин, краще такі ж і оставити. Ой, треба ж шлангу змотати цим тюленям. Так що, друзі, оце хтось на когось лізе, отаке ось, і вони оце так кричатимуть, поки не закриєш двері. Там просто, що вроді би на дворі мінус 3, мінус 4 в нас сьогодні, да, Вік? А там жарко. Ну як жарко? Ну так. І от відкриваємо так. Утром управляємося, відкриваємо вечором.
Літом, звісно, буде там жаркенько. Треба, мабуть, якийсь приток ставити хороший. Ну, хоча жарко, бо все закрите. Я вікна позакривав, щоб їм було тепло. Хай лучше буде чуть жарче. Там сирості немає, аміака немає. Тобто там отлично. По дровам. Ми ще купили ось таких ось обрізків. Ось такі дубові обрізки. Ну, обзьоли, виходить, дубовий обзьол. І їх вже теж порізали. Вони в мене в тому дворі, там трошки дорізати треба. І ось такі, виходить, порізали ось такі дубові дрова, сирі. І ми теж їх сюди складуємо. Це вже буде на наступний рік. І з цих же ж обзьолів я там повибирав багато хороших досок. Тобто така доска шириною 30-ка товщиною. Там тоненьких є кілька штук. Тобто вибрав кілька штук досок, я потім покажу, буду їх сюди ложити на кормоцех, хай тут лежать. На корита. Ідеальний варіант. Дубове буде хороший корита. То мене спрашивають, де ви берете доску дубову на корита? Та де прийдеться? Я не купляю. Ось підвернулося, одложив на корита, дивлюсь хороше. Там можна і ящички поробити, і двері навіть зробити з цієї доски. Я потім покажу цю доску. Ну, все не гоже так попиляло ось на дрова, а все, що хороше, подкладували. І по шиферу спрашували, а вам хватить шифера? Ну, типу, жангар здоровий, по низу прошить. Хватить, ще й останеться багато. Хватить його у три ряда, ось висота 56, і три рази по 56 це буде в висоту. Мені там хватить, ну, над вагоном вище зашиєм. І також отут, ось іменно де оця часть, де вход, тут аж будуть ворота, тут стінка теж зашиється, як і весь ангар, все зашиється, фронтон. А тут я хочу просто підшити потолок знизу. Тоже таким, якщо останеться, коли я там набрав отаких ось кусків, теж штук 20 взяв, як купляв профліс, і вони в мене є. І ними ж попідшивати потолки, щоб все було зашито, все було окультурено. Буде дуже красиво. Я зараз дивлюся на цю стінку самого кормоцеха. Ось, ну вона така страшна, я ж її обдер. А зараз кинемо обрішотку, покрутимо, почнемо крутити. Ось вони накриті, у мене ці листки. Ну тут накриті, коротше. Обшиєм, буде красота. Коротше, так, друзі. Отакі діла. І виходить, тут у мене криша зелена на ангарі, на сараї така сама зелена. І, я думаю, підійде літо, будемо займатися цим сараєм. Тоже тут порядок наводить, в мене тут свої мислі. Ну, тут одна в мене проблема. Цей сарай у мене без фундаменту. Він просто залита пліта, і на пліті построєний газоблочний. А тут не повністю, є тут фундамент. По-моєму, маленький є, оце пристраювали для поросят чи для хряка. Ну, коротше, отак. Вже й сонечко зайшло. Все, друзі, всім тоді пока. До скорих встреч!